Так. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми з вами знову зустрілися, наші зустрічі по дослідженню штучного інтелекту. Дуже раді усіх бачити. Вітаю. І сьогодні наші постійні відвідувачі, пан Дмитро і пані Людмила. Тож, з вами Ірина Пахомова, і ми починаємо нашу програму. Давайте познайомимося спочатку, про які ресурси ми б хотіли сьогодні поговорити. Я зі свого боку трішечки хотіла поговорити про ресурс Explain Like I'm 5. Поясни мені, якщо мені тільки 5 років. Тобто цей ресурс можна використовувати, на мій погляд, для використання простими пояснення простими словами складних речей. Іноді, чому мені сподобався цей ресурс, іноді, коли приходять на кафедру діти молодшого або середнього шкільного віку, ти не знаєш, як правильно пояснити складні речі. І ось тут би мені цей ресурс був би дуже-дуже допоміг би, якщо б цей штучний інтелект розвивався трішечки раніше, то я б могла спитати в нього про складні концепції. Сьогодні хочу показати, як це працює. Так, далі ми продовжуємо. Будь ласка, пані Людмила, чи плануєте сьогодні поділитися? Так, це такий ресурс, я знаю, можливо, швидше для можна використовувати для дитячої невеликої креативності. Ну, звичайно, не завжди, але для уроків музики або для когось, хто хоче собі щось креативне створити. Називається Sonauto. Наскільки можливо, я неправильно прочитала, там можливість створити пісню тобі самому за певними, скажімо, заданими параметрами, і там є. Є популярні пісні, які десь з кимось створені, можна створити. Пише, що можна створити за віршем, певним, за твоїми словами або за якимось текстом, але щось я пробувала, не вийшло. Дві створити, навіть що пише, якщо ти даєш якісь певні настанови, навіть пише слова. В такому ось цьому ресурсі і накладає музику. Дві пробувала створити, покажу, що вийшло, що можна, можливо, хтось ще можна подосліджувати, щось вийшло більше. Супер, дякуємо. Так, продовжуємо. Пан Дмитро, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Я сьогодні хочу два таких невеличких ресурси. Перший – це ще один ресурс створення відео за опис, невеличких відеофрагментів за описом або за початковим кадром. А другий, на цьому тижні було 1 квітня, тому покажу такий надто креативний ресурс, який пише тексти, ти йому задаєш тему, я задав лише одне речення, мабуть, неповне речення, і він мені написав цікавий текст, і щось з цього вийшло. Добре, дуже цікаво, то будемо з вами починати. Так, я хочу почати з вашого дозволу. Ось екранчик, чи бачите ви цей екран? Бачимо. Тож, цей ресурс, який я анонсувала, Explain Like I'm 5, і я вже написала на блозі такі ідеї і поставила посилання на цей ресурс. Якщо ми натискаємо на це посилання, то відкривається сторінка цього ресурсу. Я сподіваюся, сьогодні я пробувала, але перший раз була чомусь помилка, а другий раз він досить довго думав, приблизно 4-5 хвилин. В рамках нашої програми це також досить довго. Так. Добре. Ось в мене цей відкритий вже ресурс.
тут майже немає багато місця, щоб десь писати в іншому. Тобто ось одне поле, і в цьому одному полі можна спитати досить складні питання, задати. Ну, наприклад, тут моє питання, як працює штучний інтелект і які його можливості та обмеження. Ну і ось ми бачимо, що штучний інтелект – це як магія, але в комп'ютерах. Це спеціальні програми, які навчаються виконувати завдання, які здаються складними для людей. Штучний інтелект може розпізнавати обличчя на фотографіях, говорити з вами через голосового помічника або навіть керувати автомобілем без водія. Можливості штучного інтелекту безмежні, він може допомогти людям у вирішенні складних проблем, виконувати рутинні завдання швидше і ефективніше, і навіть прогнозувати майбутнє на основі аналізу даних. Але в той же час штучний інтелект має своє обмеження, він не може відчувати емоції, робити творчі рішення або розуміти ситуації так, як людина. Так, дивимося. Ну ось, завантажилася ця сторінка, я приготувала декілька питань. Ну ось, наприклад, як формуються та руйнуються планети та зорі в космосі? Якщо ми натиснемо, то далі нам потрібно обробити запит. Можна натиснути просто Enter. Ну, обробка сьогодні зранку тривала десь 4-5 хвилин. Хочу показати, які питання я ще задавала. Наприклад, що таке квантова фізика і які основні принципи квантової механіки. Ну і ось тут відповідь штучного інтелекту. Це дуже цікава галузь науки, яка вивчає найдрібніші частинки нашого світу. Основна ідея квантової фізики полягає в тому, що ці частинки можуть проявляти як властивості частинок, так і хвильові властивості, що є дуже дивним і цікавим явищем. Одним із основних принципів квантової механіки є принцип суперпозиції, що означає, що частинка може знаходитись в багатьох станах одночасно. Це відрізняється від класичної фізики, де об'єкт може бути тільки в одному стані одночасно. Ну і ще одним важливим принципом є принцип невизначеності Гайзенберга, який стверджує, що не можна одночасно точно виміряти положення і імпульс частинки. Ну, в принципі, все правильно, але знову таки не досить прості слова. Але якісь, можливо, аналогії, приклади, і можна все ж таки використовувати. Ось якщо питання, як працює інтернет і як відбувається передача даних через мережу, то він пише, що інтернет – це величезна поштова скринька, поштова система, яка допомагає надсилати, отримувати інформацію з усього світу. Ну, так, дивимося, чи в нас щось з'явилося. Ну, те, що і предполагалося, або система завантажена, або в мене повільний інтернет, щось двох, я думаю, точно. Тому, як з'явиться відповідь, як формується, можливо, щось буде, та руйнуються планети та зорі в космосі, a few second, ну, як правило, ці декілька секунд в хвилинки у нас теж таке. Я покажу потім, коли, я думаю, з'явиться, що ми будемо чекати. Ось такий інструмент, ці посилання будуть під відео. І досить-досить просте меню, все зрозуміло, інтуїтивно. Як ви думаєте, чи можливо, це буде цей сервіс корисний і для кого в освітньому процесі? Ну, якщо б вони писали поясни, якщо мені 15, то так, воно щось таке відповідає. Ну, а 5 про стани частинок і відношення невизначеності, ну, мабуть... Я теж погоджуюся. Ще простіше треба. Ще простіше. Але, але якщо взяти якусь частинку цієї відповіді, вже працювати з іншим штучним інтелектом і сказати спрости цю відповідь, можливо, ми щось отримаємо. І це змінює напрямок думок. Тобто, коли ти
адаптуєшся до якогось заняття, і якщо це заняття з молодшою школою або середньою школою, то цей ресурс допоможе, можливо, про якісь ідеї, моделі, які можна використати при поясненні складних речей. Да, або для дітей, або, вибачте, для чиновників, якщо потрібно щось пояснити. Тобто для самих маленьких, так, щоб вони зрозуміли. Да. Якщо програму якусь написав, і тобі потрібно фінансування, то представити програму потрібно якомога простіше. Абсолютно, то теж гарна ідея. Дякую. Ну, ще, можливо, теж дійсно на уроках, якщо тут дано або доповни, наприклад, дану відповідь, чи щось уточни, наприклад, там для дати якийсь от там відповідь на дане питання, наприклад, поставлене питання. Це дав штучний інтелект, щоб ти додав, чи, можливо, спростив. Ще, ну, можливо, такий десь якийсь. Ну, звичайно, це не постійно, але десь на якихось уроках узагальнення можна використати, поставивши декілька запитань, таких, скажімо, важкіших, він дає відповідь і спробувати, щоб діти пояснили. Ну, або доповнили, або щось, можливо, ще роз'яснили більш детально в тій чи іншій відповіді. Ну, щось такого, можливо, десь його можна буде використати. І дійсно, для молодшої Єланки, десь для якихось питань теж, щоб відповіді. Бо інколи дійсно є запитання, на які важко дати відповіді. Наприклад, там є в школах, я досліджую світ, чи там є такі питання, що треба інколи подумати. То, можливо, десь використати теж для таких відповідей. Дуже дякуємо. Так, ми будемо продовжувати. Пані Людмила, будь ласочка. Так, зараз. Ви там? Так, завантажується. Так, бачимо. Ось такий застосунчик. Потрібна реєстрація, як завжди. Ну, можна за допомогою Google зайти або електронної пошти за покликанням. Ну, наприклад, тут є ось це мої проєкти, тобто те, що я пробувала зробити. Дивіться, їх можна редагувати, можна видалити. Це я годину тому створювала. Даються покликання. Можна завантажити на свій власний. Ну, тобто на ноутбук чи там комп'ютер, відповідно, де ви працюєте, можна отримати покликання і поділитися, наприклад, в групі, щоб хтось прослухав те, що ти створив, де буде звучати. Тобто вона дає можливість завантаження і з цього створення. Ну, тут є декілька готових проєктів. Тут теж, от, наприклад, ось так звучить. Hey, we had our doubts, but now we're stronger, and that's okay. Такі рідні пісні. Ну, що ти не хочеш зупинятися. Різних пісень тут є декілька багато, там хто створював вони, якщо ви робите їх, можна їх зробити теж приватними, можна їх зробити публічними, якщо робиш публічними, відповідно їх бачить, ось кожен може скористатися, ну, різні креативні назви, якась нафтова вишка, штучний інтелект, політика щодо місту, Каріба, ну і такі далі є. І, наприклад, тут, щоб створити, ми називаємо створити пісню, потрібно ввести назву, наприклад, ну, не знаю, що там візьмемо, літо, ой. Пишу запити, пишу назви українською. На жаль, слова, які він генерує, дає відповідь тільки англійською. Не пише тексти українською мовою. От в тому, ну, що трошечки мені, але мелодію, ну, можна якусь мелодію використати. І тут просить, опишіть свою пісню кількома словами. Ну, не знаю, там. Візьмемо
І далі воно пропонує ось тут, в чиєму стилі, скажімо, ти можеш використати цю пісню. Тут є декілька підказок, якщо приєднатися до Діскорду. Є там посібник із підказок, який англійською мовою, правда, який вказує, що потрібно, як краще написати запит, на що звернути увагу, дає там багато пояснень. Частково перекладала, не всі, але хто, якщо так десь більше, не знаю, можливо, навіть для якихось професійних музикантів або для музикантів-любителів, якщо десь спробувати щось таке креативне, можливо, буде більш детально вивчити цей посібник і створити пісні. Ну, не знаю, щось мені, от я спробую Віктора Цоя, тут, чесно, я не знаю, не писала, що використовувати. Ти можна в мелодії, наприклад, тільки інструментальний, або мелодія на ранній стадії розробки, наприклад, відрізнятися від виконавця лірики. І не зажимаємо генерувати. Там той пустий квадратик не вводила нічого і попередні рази. Генерував досить швидко, принаймні мені. Зараз бачу, теж генерація йде. Видно, так, як він генерує? Так, ми бачимо. І ось тут він дає, дивіться, дає текст, правда, ось тут українською пише, а потім виконує англійською. Пише: світло блимає, ритм падає, ми беремо слова, відчуваємо себе живими, як ніколи. Цей ритм змушує нас жадати все більше і більше. Ну, тобто, на ті мій запит, я написала море, сонце, морозиво, вони створили такий текст. І тут декілька різних, можна їх зробити більше. Тут, наприклад, декілька мелодій, коли ми на неї нажимаємо. Light flash, the beat drops, we take a floor. Я пришвидшу. Це одна мелодія, наприклад, тут вона звучить трошечки по... Вже по-іншому, ну, якщо ми... Ну, можна їх прослухати всі і вибрати ту, яка тобі найбільше подобається. Якась більш швидша, якась більш повільніше трошки передається. Можна редагувати. Що таке розділені частини, чесно, не розібралася, ще не скажу. Можна редагувати, коли нажимаємо редагувати, вони тут просять перетягніть видалення до країв, щоб розширити пісню в будь-якому напрямку. Я пробувала, ось тут, бачите, ми, напевно, що вона, ось так ми її розширюємо, звужуємо, або розширюємо, і, відповідно, там ми можемо його регенерувати або не робити нічого. І коли ми це зробили, наприклад, ми нажимаємо «Поділитися», тут знову пишуть назви свою пісню, наприклад, пишу «Літо», її можна завантажити, вона збережеться в тебе на ноутбуці, або, наприклад, отримати посилання для спільного доступу. Це буде громадський, це мій відповідно... Я нажимаю це покликання і, відповідно, можу поділитися з своїми знайомими, друзями, чи там, наприклад, якщо це учні, можуть дати вчителю, щоб він прослухав, наприклад, мелодію, яку вони створили. Ну, супер. Пані Людмила, ви тоді поділитеся цим результатиком в нашій групі Telegram, яку ви створили на нашій цій зустрічі, так? Супер би було. Добре, я дам покликання на пісню, яка вийшла, це і, наприклад, які там попередньо створювала я. Пробувала завантажувати вірш, щоб, готовий вірш, щось не пішло. Ну, ще треба попробувати, хоча там вони пропонують, що можна вставити свій власний, свій текст. Але от слова дає на українській мові, але звучить на англійській мові. Тут вже... Така, але я думаю, десь спробувати щось креативність, якусь тему, наприклад, дати, і як діти опишуть, я думаю, на уроках музики це можливо було би зробити. Так, і я думаю, що це можна будь-який проєкт
який передбачає наявність створеного відео, подати на міжнародний якийсь конкурс, і прописуємо, що створено за допомогою штучного інтелекту, і нема ніяких проблем. І купити і свій гімн, і свій девіз, і свою якісь там заставки, переходи, і таке інше. Тобто це досить корисний ресурс для створення освітнього контенту. Дуже дякуємо. Зараз, якщо получите, я ще дивіться, воно, ну тут ми покликання я збережу, це закриваю. Зараз відправлю. Я хочу показати те, що воно ще пропонує, що можна було, там я не дійшла. Зробити, ось я в групу відправила, не знаю, що получиться. Дивіться, я завантажувала, і воно пропонує, якби як відео. Видно зараз екран? Так, да, бачимо. Але воно завантажується як відео, але тільки, на жаль, ось так видно. Ніяк не видно. Ні, просто білий екран, нема ніякого відео, хоча воно пропонує, що можна створити ну, відео. Але, на жаль, відео немає, не створює відео, тільки ось така пуста біла картинка. І звучить мелодія. Ну, ось так. Ну, ще такий, що можна, скажімо так, десь... спробувати його зробити, теж використати. Не знаю, можливо, можна цю мелодію відповідно десь під ці слова зробити в якомусь із штучних інтелектів, якщо робить якісь картинки, додати, теж ще можна буде її завантажити. Так, дуже дякуємо, супер. Я, це перший ресурс, да, що ми розглядали, який дійсно має доступ до кожного, не в бета-версії. Да? З музикою, штучний інтелект, який... Так, так. Музику. Да, ми не розглядали, тому що... Тому що це чомусь проблема. Да. Ні, їх є багато, але тут і якусь мінімальну розуміння стосовно музики треба мати, щоб створила саме те, що потрібно, а не те, що йому хочеться. Це цікава історія, але... Добре. Дякуємо, пані Людмила, супер. Продовжуємо нашу зустріч, пан Дмитро. Будь ласка. Дякую. Давайте весь екран, мабуть. Так, скажіть, що вимкнулося? Так. Так, спочатку я хочу розповісти про один ресурс, він називається Hyper. Це ще один ресурс, який дозволяє генерувати маленькі відео. Тут варіант на 2 або на 4 секунди. Ну, кілька тижнів тому я розповідав про два ресурси. Це було Pika та Freonada. Я казав, що з них можна, в принципі, робити великі відео. Тобто... робиш 3 чи 4 секунди, далі робиш стоп-кадр, цей стоп-кадр зберігаєш як зображення, потім це зображення подаєш як початковий кадр наступного відео і так далі. Йде дегенерація, скажімо так, якості, але ж ну, щось зробити можна. І там Pika було... як на мене, якість краща, тому що там і промпт можна писати і описати, куди що рухається, але в безкоштовній версії давали там трішки на початку, а потім лише, здається, 3 чи 5 генерацій на місяць, тобто це не про що. В Ronaldo там 6 генерацій на добу, краще, але там, щоб завантажити цей початковий кадр, то треба танцювати з бубнами. А ось Hyper, він, принаймні поки що, дозволяє генерувати це без обмежень нескінченно.
безкоштовно. Тут є дві версії в цього сервісу, або веб-версія, яку демонструю вам зараз, або є Discord-версія. Ну, тут join Discord, якщо Discord є, то під'єднуємось і працюємо там. В Discord-версії трішки більше налаштувань, все інше, здається мені, таке саме, тобто швидкість така сама, скоріш за все він його ставить цю у загальну якусь чергу. Тому хто звик до Discord, мабуть, краще там, хто менше звик, то можна тут. Що тут можна робити? По-перше, ну, з таких цікавих, create video with text, тобто пишемо prompt і отримаємо фрагмент відео 2 або 4 секунди. І друге, те, що називається animate your image, тобто фактично те саме, але стартуємо з початкового зображення. Я спробував те саме, ту саму початкове зображення, яке я тестував на Ронарда та Піка. Скажіть, з'явилось у вас віконце? Так. Так, ну подивимось, що він мені згенерував тут, що людина йде по місяцю. Ну якось він не впевнений, ну йде, мабуть. Ну, побачили, так? Так. Ну, таке, тобто з очевидних переваг те, що можна експериментувати скільки завгодно, нас не обмежують. Далі, як на мене, те, що він створює просто відео по текстовому опису, воно варте того, щоб, ну, зараз спробуємо щось створити потім. А якщо animate your image, ну, ми пишемо prompt, я писав, що там я писав, англійською пишемо, англійською, вибачте. Людина йде по місяцю, завантажуємо зображення, якесь початкове беремо те саме, що в мене було, і натискаємо create. І воно нам його ставить, ось там я експериментував багато, ставить у чергу, вибачте, я не показав де налаштування часу зараз. Перемкнемось, здається, він мені поставить його обидва, має поставити в загальну чергу, тільки все почало буде працювати. Якщо create with text, те саме, спочинаємо з налаштувань. Ось тут такі, ми обираємо лише 2 секунди чи 4 секунди. Ну, налаштування оцього сіду, можливо, і будуть корисними, але в Дискорді це працює краще, тому що ми бачимо попередній сід, за яким воно було згенеровано. Якщо нам подобається, ми можемо використати його. А тут ми нічого попереднього не бачимо, тому не дуже розумію, навіщо це. Вмикаємо 4 секунди і давайте ще щось напишемо, що ми напишемо. Тобто тут ми не задаємо початкового кадру, просто пишемо текст. Booming. Ну, якщо я правильно написав, це має бути якийсь розквітаючий тюльпан. Ну, генерація відбувається, ну, залежно від завантаження, десь 2-3 хвилини. Так, ну, ну ось за замовченням він дає 2 секунди, ну я не перемкнув на 4. Ще одне хочу сказати, що мені здалося, не можу стверджувати, що генерація відео на основі початкового кадру 2 секунди, якщо ми обираємо 2 секунди,
то з більшою імовірністю ми отримаємо щось пристойне, скажімо так, нормальне, ніж якщо ми поставимо 4 секунди. Не стверджую, що це є що це правда, але здається так. Можна завантажити все безкоштовно, принаймні поки що. Ну а поки він робить вигляд, що генерує цей тюльпан, я з вашого дозволу перейду до іншого сервісу, який, як на мене, ну такий надто креативний, я його знайшов. Так, я... Ось я тут, він називається Jenny.ai. Тут є кілька режимів роботи. Найцікавіше є такі. Ти йому даєш тему. От я написав AI in education, та ще й article. Я не знав, як воно працює. Він генерує план цього тексту, далі можна йому сказати, а тепер по кожному пункту плану напиши щось далі. Ну, він щось таке приблизно написав, щось почав писати, потім я думав, ну добре, це цікаво, а тепер я спробую задати йому тему, назву, лише назву, якусь абсолютно абсурдну. І я написав ось таку назву тексту. Вплив крокодилів на сільське господарство України. Ну, якась речня, так? Він мені написав план, ну, а далі почав генерувати текст по цьому плану. І він нам повідомив, що ще на початку 19 століття крокодили використовувалися в Великобританії для підвищення урожайності моркви. Завдяки скороченню кількості води, яка витікала з ґрунту, зниженню поширення хвороб і шкідників. А в Україні може мати схожий позитивний вплив. Підтримання родючості ґрунту, траляля, але ж можуть бути і загрози. Певні загрози для фермерів у випадку неналежного контролю. Зважаючи на їхні великі розміри та хижацьку природу, з ними потрібно поводитись обережно. Недостатній контроль над крокодилами може призвести до втрати врожаю або навіть пошкодження майна. Навіть таке може бути. Сувору систему управління тримати під контролем участь крокодилів в сільському господарстві. Є і переваги, вони ж очевидні. Їхня присутність в озерах та річках може позитивно позначитись на водній фауні та флорі, знижуючи рівень забруднення. Можуть використані для зниження рівня комах, не зовсім розумію як, та гризунів. Це очевидно, які можуть пошкоджувати врожай. Що тут ще цікавого? Треба важливо розробити і впровадити ефективну систему нагляду та контролю за крокодилами, щоб уникнути можливих загроз для фермерів навколишнього середовища. Забезпечення участі кваліфікованого персоналу в управлінні крокодилами допоможе забезпечити безпеку та ефективне використання цих тварин у сільському господарстві. Тобто, в принципі, як ми бачимо, якщо не вдумуватись в те, про що тут написано, це пишеться абсолютно нормальні речення, якась внутрішня логіка в цьому є. Ну, таке супер креативна історія. Тут ще належна увага також повинна бути приділена дотриманню етичних та правових норм з урахуванням добробуту крокодилів. Важливо регулярно перевіряти умови утримання, вживати заходи для забезпечення комфортних умов для цих тварин. Ну, все ж правильно. Треба розвивати освіту, поводження з крокодилами, спеціальні вольєри, навчати фермерів і так далі, і так далі. Вплив на біорізноманіття теж є дуже цікавою.
Ось, хоча крокодили не є традиційною частиною українських екосистем, їхня інтродукція може відтворити роль в природних процесах, яку колись виконували місцеві хижаки. Вовків поїли, ну, крокодилами замістили. Все, в принципі, внутрішньо логічно, але, ну, це, ну, якесь таке, як на мене, то креативна історія. Якщо цікаво, то ну не можу дуже рекомендувати цей сервіс, тому що, ну, по-перше, він спочатку дає при реєстрації чи 500, чи 600 таких умовних токенів, а токен – це, ну, вони пишуть слова, здається, це менше, ніж слово, ну, умовно 500-600 слів, а потім дає лише 200 слів генерації на добу, що не дуже багато, особливо якщо він почне дуже креативити. Ось все це, весь цей текст, створений повністю цим сервісом, за винятком назви. Ось так. Така дуже креативна, креативний сервіс, якщо щось, тобто якщо писати щось нормальне, ну, дасть стандартний плюс-мінус результат. Якщо йому дати щось абсурдне, ну, результат буде ось такий. Ну, і ще я наприкінці згенерував в чомусь там, в Bing, майкрософтівському, цих крокодилів. Ці ті, що допомагають зберегти морху від шкідників, а це ті, що можуть пошкодити навіть майно. Ось так. Так, що, а хайпер чомусь генерував. А, дивимось. Ну, мабуть, я щось написав не так. Це просто тюльпан, він. Мабуть, я щось не так написав. Ну, ось так в мене все. Дякуємо. Дуже повеселили нас з цими крокодилами. І як шаблон, так? От ми можемо бачити шаблон написання якогось. Абсолютно, і ми замінюємо одне слово, і воно буде. Тобто для штампування штучний інтелект, я думаю, для штампування будь-яких звітів, які у нас є на минулі роки, і нам потрібно щось замінити, то ми просто можемо його використовувати. Це буде економія, шалена економія часу. Да, але ж, ну, конкретно цей сервіс я так, ну, не дуже можу рекомендувати. Так, так, і вони ще хочу сказати, вони десь тиждень тому в ньому щось, скажімо так, покращили, що він зараз намагається весь час перемкнутись на відповідь англійською мовою, незалежно від того, якою ми пишемо початок. Тобто тут треба також щось, чомусь стало танцювати з бубнами, щоб він зберігав українську мову. Ну, щось там вони змінили. Дуже дякуємо за такі цікаві сервіси. І навіть у нас була така декілька хвилин сміху. Бачу, у мене, не знаю. У мене теж, коли вони там можуть нашкодити і з'їсти, і важливо, що їх дотримати. Тут текст досить такий цікавий, але головне – навчити. Там було, це важливо, да, навчити, як правильно з ними. І так, спланувати використання, там якось було щось там планувати їхнє. Я і поведінку, і все інше. Добре, то на цій позитивній ноті, я думаю, будемо завершувати нашу зустріч. Я дуже рада, що ви
зі мною, що ви відвідуєте наші зустрічі. Сподіваюся, що до нас ще приєднаються викладачі, вчителі, які цікавляться цією проблематикою штучного інтелекту. А нам всім я бажаю здоров'я, це по-перше, миру, терпіння, віри. Хай все буде добре. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть, будь ласка, родину. Тримаємося. До побачення. Дуже дякую. Все, до побачення. Гарного дня. Гарного дня.